Вітаю в ефірі «Панорама тиждень». Про головні події тижня, що минає, вам розкажуть Анна Герман та Ольга Рибак. Але спочатку про основні теми випуску. Про справжніх патріотів сучасності. В обласному центрі нагородили 15 народних героїв України. Свято еліти. 29 липня в Україні вперше відзначили День сил спеціальних операцій. Подільський фестиваль європейського зразка. Або чи стане опера в мініатюрі одним з кращих фестивалів Старого світу? В обласному центрі нагородили 15 народних героїв України. Почесний недержавний орден отримали бійці АТО, медики та волонтери. Про справжніх патріотів нашої держави – наш наступний сюжет. Анатолій Суліма пішов служити у зону АТО добровольцем автосанітарної роти у липні 2014-го. Подолянин не раз рятував життя наших військових, та у лютому 2015-го обірвалося його життя. Швидку, в якій він знаходився, обстріляли під Дебальцево. Чоловік віддав життя, рятуючи поранених разом зі своїми побратимами, з Мішою Балюком, Сергієм Коцабіним. Дуже важлива ця нагорода для дітей, для батьків. Для мене, для побратимів його, які тут присутні, для лікарів, які приїхали, і ті, що були з ними в Дебальцево. Званням народного героя була нагороджена уся лікарська бригада, яка тоді загинула під Дебальцево. Крім Анатолія Суліми, посмертно орден отримали Сергій Кацабін та Михайло Балюк. Почесна нагорода була вручена і рідним комбата 72-ї бригади Андрія Жука з позивним «Мауглі». Він загинув уже цьогоріч, 27 травня, потрапивши в засідку ворога. Те, що сталося, це просто такий, можемо казати, що це нещасний випадок, але, знаєте, насправді він просто, мені здається, він просто свідомо ризикнув собою, тому що з ним поруч йшли ті хлопці, які тільки недавно прийшли на фронт, вони ще були молоді, не обстріляні, і він пішов вперед, він закрив їх собою. І це найбільше його характеризує, тому що він завжди йшов попереду. Посмертно нагородили і заступника командиру взводу 17-го батальйону 57-ї бригади Дмитра Годзенко, бійця батальйону «Айдар» Назара Якубовського, бійця Миколу Микитюка, військового журналіста Дмитра Лабуткіна. Почесний орден отримали й ті, хто зараз служить на передовій, захищаючи суверенітет України. Серед них – боєць 8-го полку спецпризначення Олексій Бондарчук. Нагороду він отримав за успішне проведення спецоперації з розблокування 32-го блокпосту. Нині за нього говорять товариші. Оце ми зробили коридор, коли вивели звідти 200-х, 300-х вивезли, доставили їм провіант, весь там боєприпаси. Він продовжував командувати операцією, вони виїжджали звідти на джипі, який ви побачите потім фотографії, абсолютно з усіма простреленими колесами вивозили наших бойових товаришів. Ми вважаємо, що це один з найкращих офіцерів Збройних сил України. На цій війні все, що можна було пройти, цей чоловік пройшов. Аеропорт Краматорський, аеропорт Луганський, безліч операцій, які ніколи не будуть згадані. Почесні нагороди отримали бійці 30-ї бригади Олег Купичинський і Олександр Шевчук, механік-водій танкового батальйону 92-ї бригади Віталій Борщ, боєць 142-го центру сил спецоперацій Сергій Дубина, волонтер Олександр Хаджинов, громадський діяч Сергій Притула та фельдшер Вадим Свериденко. Вручення орденів супроводжувалося розповідями про подвиг кожного народного героя. Кожного героя представляють на сцені і розказують, чому саме він народний герой. І пропустити через себе, через свою душу кожну розповідь – це важко, але тоді починаєш розуміти, для чого ми живемо і чому, і що ми живемо поряд з такими героями, і це епоха героїв, захисників нашої України. Орден «Народний герой України» був започаткований у 2015 році. Відтоді це уже 18-те нагородження справжніх патріотів своєї країни, які допомагають відстоювати її незалежність. Орден «Народний герой України» уже отримали понад 200 патріотів. Наступна церемонія нагородження відбудеться у місті Кропивницький 23 серпня, кажуть організатори. І запевняють, країна повинна знати своїх героїв. Цього тижня Хмельниччина попрощалася одразу із двома загиблими бійцями антитерористичної операції – Ігорем Мединським та Романом Матвійцем.
Ігор родом із села Писарівка Волочиського району. Його життя обірвалося 23 липня поблизу Авдіївки. Йому було лише 29 років. Роман Матвієць родом з села Хорошів Білогірського району. Він боєць спеціального призначення. Хлопець загинув, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Новозванівка на Луганщині. Роман ціною власного життя врятував два десятки побратимів. Вони з різних куточків Хмельниччини служили у різних підрозділах Збройних сил України. Проте їх об'єднала спільна справа – боронити державу від загарбників. І за це вони заплатили найвищу ціну – віддали власне життя. Боронити країну від ворога Ігоря Мединського призвали у липні 2015-го. На сході боєць пробув трохи більше року, служив в 58-й бригаді під Авдіївкою. Друг дитинства теж Ігор, пригадує, частенько зідзвонювався з бійцем та жодного разу не чув від того нарікань. Чотири дні назад я з ним зазвонювався, то він був в Авдіївці. Він казав, що тут я знаю, що я захищаю свою батьківщину. І такі, як я, мусять бути там. Він ніколи в житті людям не старався зробити поганого. Він був веселий, дружній, це була душа компанії. Ігорю Мединському було лише 29. Життя бійця обірвалось 23 липня під Авдіївкою. Всім селом провели героя і в останню путь під вигуки «Слава герою». Роман Матвієць проходив службу за контрактом у полку спеціального призначення з 2008 року. Бойові побратими запевняють – розумний, дисциплінований та грамотний боєць. Майже два роки виконував у зоні АТО обов'язки командира групи. Взимку 2015 року знешкодив ворожий танк. Командуванням хлопець посмертно представлений до звання Героя України. Благодаря його поступку були зберігані життя. Ми розвідчикам 11-го батальйону 59-ї бригади, а також основному составу групи, яким був командиром групи. Розвідчики 11-го батальйону, вони сказали, що ми дуже раді, що нам допоможуть, що ми живі. Ми теж 100% підтримуємо, що йому будуть присвоєні звання Героя України. Відспівували Романа у Хорошевській церкві. На похорони зібралося близько 500 люду. На колінах у бабіч дороги стояли і молоді, і старі. Односельці згадують Романа лише добрим словом. Доброжечливий. До всіх відносився дуже з повагою, до вчителів, і до своїх однокласників, до менших дітей, до старших дітей. Його всі дуже любили. Він дуже любив свого сина, дружину. І коли приходив, завжди купляв подарунки. І, в принципі, дуже любив. Сім'ян дуже був порядний. Дійсно був чоловік, настоящий голова, як то кажуть, сім'ї. Кормілець і хазяйновита дуже людина. Без батька лишився шестирічний син Іван. У нерівному бою під Новозванівкою був поранений і командир роти, де служив Роман Матвієць – Євген Сломінський. Як повідомляють, у 8-му окремому полку спеціального призначення військовий наразі перебуває у госпіталі. Його стан стабільний. Враховуючи важливу роль сил спеціальних операцій у забезпеченні обороноздатності держави та героїзм особового складу, президент Петро Порошенко своїм указом встановив в Україні День сил спеціальних операцій. Він відзначатиметься щорічно 29 липня. Більш детально про військову службу спецпризначенців ми поговоримо із гостем нашої студії – командиром 8-го окремого полку спеціального призначення полковником Олегом Нечаєвим. Доброго дня, пане Олеже. Здравствуйте. Два роки війни на Сході. Як за цей час змінилася наша армія? І які ваші прогнози як військового щодо перспектив якісного переформатування Збройних сил України? Ну, за два роки ведення бойових дій наша армія змінилась кардинально, можна сказати, в двох серйозних направленнях. Це безцінний опит, який приобретен за ці два роки, к сожалению, дуже великою ціною. Не завжди так і хотілося, не завжди правильно, не всегда верно, но тем не менее он есть. Сейчас уже армия не та, солдаты не те, и не те офицеры. Это первый аспект. И второй, очень важный, я считаю, это отношение общества, которое тоже изменилось кардинально по отношению к вооруженным силам, в лучшую сторону, естественно, потому что такой поддержки до начала боевых действий никогда не было. Вот. Это два основных аспекта. А сучасний український військовий, він який? Вони стали більш професійними? Чи...
Вы знаете, сказать больше... Да, конечно, я опять же говорю, многому научились. Научились на собственном опыте. Научились благодаря нашим коллегам, которые нам помогают и передают нам свой опыт. Но я бы не сказал, что наш солдат или наши офицеры были до этого не сильно обучены. Просто не было возможности на практике отработать свои знания и умения. Поэтому сказать, что мы плохо учились до этого, я не скажу ни в коем случае. Я не хочу обижать никого из наших, из моих сослуживцев, которыми я прослужил эти годы в армии. Просто была такая ситуация, что нам не давали возможности заниматься в той мере, как должны были это делать. И может быть, если бы 20 лет предыдущих мы занимались тем, чем надо, то не было бы таких ужасающих последствий того, что сейчас есть. А отже, за роки незалежності військова служба в Україні, вона не була надто популярною, проте із початком неоголошеної війни волонтери та чиновники взялися реанімувати Збройні Сили. Зокрема, закликають вступати до війська за контрактом. Чи багато таких військових у вашому полку і які переваги служби за контрактом? Ну, дуже багато, скажімо так, проявлення всякого різного опіки над армією за ці два роки були. Большая их часть, конечно же, это я лично как командир части и мои подчиненные благодарны всем людям, которые нам помогали. Насчет контрактников. Люди идут служить в армию. Вот, я считаю, что они должны идти. И насчет популярности, как вы говорите, до начала войны, я бы не сказал. Была нормальная служба в армии, популярна всегда. Но в нормальных частях, в нормальном отношении, вот, и с нормальной организацией боевой подготовки. То есть были люди, которым нравится это дело и нравилось. И они сейчас есть, просто их может быть немножко меньше, потому что сказывается все-таки. Человек, идущий сейчас на контракт, он должен понимать, что он идет не с целью работать на заводе или, например, комбайнером в поле. Он идет с целью и с конечным результатом попасть, ну, на данный момент, как ее называют, в зону проведения антитеррористической операции, по-простому говоря, на войну. Поэтому, может быть, ну не может быть, а действительно вот этот фактор немножко людей отпугивает. Но я скажу вам откровенно, что да, не так, как хотелось, конечно, но люди идут. То есть есть ребята молодые, которым это нравится, которым хочется себя попробовать в чем-то. Вот. То есть все по-разному идут. А із засобів масової інформації ми неодноразово чули про тренування спецпризначенців. Як часто відбуваються такі міжнародні тренування і яка їхня мета? Значить, основна ціль, зараз на базі нашої воїнської частини проводиться кваліфікаційний курс «Україна». От ці заняття проводять наші американські партнери і партнери з країн Балтії. От, основна ціль цих тренувальних занять – це навчити наших своих уже инструкторов, которые впоследствии разъедутся по своим воинским частям и укомплектуют центр учебно-тренировочный, который создается в силах специальных операций, для того, чтобы они впоследствии учили уже наших военнослужащих. Это основная цель, с которой проводятся эти мероприятия. А чи на практике такие тренування допомагають? Конечно, конечно. Есть чему научиться у них. Вот, у них очень, скажем так, интересный подход к некоторым методическим понятиям, которых у нас не было. Но я вам скажу больше, что мы в основном, скажем так, больше меняемся опытом. Ну, естественно, конечно, учимся у них. Потому что есть, положа руку на сердце, есть чему поучиться тоже. Но лишних знаний, как правило, не бывает. Поэтому есть чему научиться. Відповіді телеглядачам нагадаю. Гостем нашої студії був командир 8-го окремого полку спеціального призначення полковник Олег Нечаєв. А ми продовжуємо панораму тиждень. Села Хмельниччини потерпають від обміління криниць та водойм. До всього, у багатьох населених пунктах немає водогонів. Як забезпечити селян питною водою, депутати обласної ради міркували на пленарному засіданні. А ще піднімали питання соціального захисту бійців АТО. Не обійшлося без кадрових питань та словесних дискусій. Подробиці – далі у сюжеті.
Валерій Лісков отримав на горіхи словесно. Його колеги ніяк не можуть забути своєї популярності на російському телебаченні. Нагадаємо, канал «Росія-24» заявив про бажання нашої області стати автономною. Привід – звернення хмельницьких обранців до президента та прем'єр-міністра України, яке вони прийняли на позачерговій сесії обласної ради 1 червня. У ньому депутати просили перейти на договірні відносини у плані розподілу повноважень між Кабміном і владою на місцях. Та, як виявилось, проект звернення ніхто з депутатів не читав, просто повірили на слово авторитетному Валерію Ліскову. Ми всі нас підставили, тому що на минулій сесії ми прийняли таке рішення, що ми стали головним каналом російським. Питання заключення угод – це європейська практика. Європейська практика з центральними органами влади. Зараз розбирається, хто ці ролики готував, хто знімав, хто скинув на 24 канал. Я його не дивлюся, цей 24 канал. Це фейки, так само, як і, що ми їмо немовлят, що ми п'ємо людську кров і інші питання. Коледж пристрастів вщухли, взялися до кадрових питань. На сьомій сесії представили нових керівників трьох комунальних підприємств краю. Фірму «Комунальники» очолив Дмитро Возняк. Кіновідеопрокат – Андрій Олесь. Віктору Гончару дістався найпроблемніший об'єкт. Хмельницький вже багато років. У нього вкладають шалені гроші. Та замість позитивних результатів постають нові проблеми. Одна з таких – земля. Вже більше 12 ділянок на території Литовища роздали. Хто і для кого – зараз вже з'ясовує прокуратура. На 8 ділянок передано до суду і встановлюються підстави їх передачі і законності. Дані землі відносяться до земель промисловості транспорту, а чомусь адміністрація з 9 по 12 рік передавала їх як землі особисто, землі сільськогосподарського призначення. Новому керівнику доведеться розбиратися із приватними літаками, які є на території аеропорту. Фірма, яка їх утримує, довгий час не сплачує гроші за оренду. Дане товариство на території комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» має нерухоме майно, а саме док-агрегатів і док-ангар. Відповідно до статутної документації, товариство виконує ремонтні роботи. Статус неробочих літаків – це є додаткове ремонтне обладнання. От на мою думку, скажіть, і вони говорять про те, що вони не будуть сплачувати відповідні кошти, тому що це їхній ангар, і в цьому ангарі вони здійснюють ремонт літаків. От я на комісії задавав питання, скажіть, будь ласка, хоча б за останніх 10 років, хоча б один літак там відремонтували? Уже вп'яте на розгляд депутатського корпусу внесли питання щодо надання Перлині Поділля дозволу користуватися надрами. Заволодіти свердловиною санаторно-оздоровчий комплекс намагається ще з 2006 року. За цей час вже навіть проклали шлях до мінеральних вод. Однак користуватися ними законно не мають права. Ба більше, суд першої інстанції скасував усі декларації на будівництво. Суд виграний в користь обласної адміністрації в зв'язку з тим, що було доведено, що з декларації на побудову свердловини, на початок побудови свердловини, на закінчення побудови свердловини були незаконні. Департамент екології теж проти подібних дозволів. Переконує, розбазарювання мінеральних надр швидко призведе до знищення Збручанського родовища. Натомість деякі депутати стали на бік Перлини Поділля. Мовляв, відмова у користуванні свердловиною – це знищення бізнесу. Можна назвати цю акцію просто таким відчуванням бізнесу. Знову таке відчування, тому що постійно звучається на бізнес. Люди працюють, забезпечують робочі місця. Сьогодні там є відповідальність перед працюючими, які сьогодні отримують заробітну плату. Це є дійсно Перлина сьогодні Хмельницької області. І просто взявши тупо і обмеживши, ми створюємо такий прецедент, ми обмежуємо конкурентів. Попри всі аргументи «за» і «проти», санаторно-курортному комплексу таки не дозволили користуватися мінеральною свердловиною. Не оминули увагою обласні обранці учасників АТО. Депутати допоможуть придбати житло для бійця Андрія Панасюка з Нетішина. Також депутати обласної ради вирішили промоніторити ситуацію з водозабезпеченням, аби комплексно проаналізувати ситуацію і за потреби просити грошової допомоги у держави. А допоки в будинку рад депутати вирішували долю краю, на Майдані Незалежності – черговий пікет. На головній площі Хмельниччини десяток громадських активістів із Дунаєвець розпочали акцію протесту. І навіть поставили опудало. Акція мирна, але із промовистою і обширною назвою. Кого не вбили на Майдані, добивають на місцях. Ні корупції, ні хімічній диктатурі.
Нам дуже прикро про те, що ми, хто стояв на Майдані, хто зараз воює на фронті, на передові, прикро про те, що на сьогоднішній день ті всі чиновники, які працювали при Януковичу, вони зараз залишились майже всі на місцях. Залишились від старої влади у нас заступник голови адміністрації, який був учасником Майдану, антимайдану. Полишались прокурори, залишались керівників підприємств. Перший заступник голови нашої адміністрації – це Смолінський Руслан. Відкрита схема також попередньої влади по розкраданню грошей по селу Балин. За словами Василя Гандзюка, гасло «Ні хімічній диктатурі» стосується сумнозвісного Дунаєвецького пінопластового заводу, який роками намагаються закрити. Пікетувальники кажуть, численні судові рішення не допомагають припинити діяльність шкідливого виробництва. Стоїть питання, які рішення суду, Вищого адмінсуду, Київського окружного суду про заборону виробництва. Виробництво працює, виробництво, як ти казав, процвітає. І коли перший раз Дунаєвецький районний суд за поданням Дунаєвецької міліції подав до суду за невиконання рішення суду, коли прокуратура клопотала по 3 роки ув'язнення виконавчому директору, наш Дунаєвецький суд чомусь обмежився 17 тисяч штрафу. 8 років без волі з позбавленням військового звання. Таке покарання отримав тепер вже колишній старший лейтенант військової частини А-4009, яка дислокується у Старокостянтинові, Віталій Царук. Нагадаю, 3 лютого цього року він, як начальник варти, грубо порушив правила поводження зі зброєю, вистріливши у приміщенні, де перебував старший солдат Руслан Кравчук. У результаті останній загинув від поранення в голову. Старокостянтинівський районний суд виніс обвинувальний вирок, яким визнано, що Віталій Царук діяв зі злочинною недбалістю. На користь потерпілих дружини Руслана Кравчука та його сестри суд стягнув із засудженого моральну шкоду по 100 тисяч гривень відповідно. Родичі загиблого ухвалений судом вирок справедливим не вважають і запевнили, що будуть його оскаржувати. Суд над військовим – одна із тем цього тижня. Далі коротко про головні події. Майже 10 мільйонів гривень до кінця року витратять в області на придбання житла родинам загиблих учасників антитерористичної операції, запевняють посадовці. Цьогоріч в області вже придбали 17 квартир для сімей учасників бойових дій на сході України. Наразі ще 3 такі родини підшукують собі житло, гроші на яке виділила держава. В область надійшло 1 476 600 гривень для придбання 3 квартир особам, які втратили функціональні можливості нижніх кінцівок. За результатами засідання комісії з питань забезпечення житлом учасникам антитерористичних операцій та членів їх сімей визначили 3 сім'ї, які вже розпочали розшук житла, яке буде придбано за результатами виїзду і вивчення стану. Передбачено для області також до кінця року отримати 9 мільйонів 822 тисячі 600 гривень для придбання житла загиблим учасникам антитерористичних операцій та інвалідів другої групи. В обласному центрі взялися впорядковувати так звані МАФи. Так в офіційних паперах називаються продовольчі кіоски. За задумом влади, всі малі торгівельні споруди в місті, а їх наразі більше 1000, будуть єдиного архітектурного зразка. Для цього спеціалісти управління торгівлі обласного центру розробили відповідне положення. Воно також передбачає і підвищення орендної плати за землю, на якій розташовані тимчасові споруди. А ще документ визначає чіткий механізм демонтажу кіосків, у разі якщо торгівельна точка встановлена незаконно. Пропонуємо впорядкування пересувних тимчасових споруд, а також існуючих тимчасових споруд. Тобто основна мета є приведення їх до єдиного архетипу, щоб вони гармонічно вписувалися в місто. Також обговорюється підвищення орендної плати. Також не було прописано положення про демонтаж тимчасових споруд. Наразі дуже багато самовільно встановлюється в місті тимчасових споруд, пересувних тимчасових споруд, але положення про демонтаж немає. Вони просто наразі собі стоять, працюють, і ми нічого з цим не можемо зробити. Кам'янецький фестиваль опера в мініатюрі може стати інтернаціональним. На цьому наголосили італійський диригент Лоренцо Тацієрі та оперний виконавець Еммануеле Сервідіо. Учасники міжнародного музичного дійства щотиждень тривало у Кам'янці-Подільському. Іноземні гості високо оцінили рівень організації фестивалю і зазначили, якщо його вдасться вивести на міжнародний рівень, опера в мініатюрі матиме шанс стати одним з кращих європейських фестивалів. Нагадаю, другий за ліком фестиваль опера в мініатюрі тривав з 16 по 23 липня.
Я вже втретє на цьому фестивалі, планую і надалі підтримувати організаторів і вносити свій вклад в розвиток фестивалю, щоб він став інтернаціональним. Адже кожна нація має свої особливості, і цей міжнародний обмін дуже потрібний для всіх. Ми вчимося в українців, а вони у нас італійців. Як врятуватись від літньої спеки? Влаштувати обливання водою. Саме так зробили наймолодші жителі Гричан – одного з мікрорайонів обласного центру. На стадіоні «Локомотив» під пильним наглядом організаторів і спортивно-культурного центру «Плоскирів» малеча влаштувала справжні водяні баталії. Один, два, три! Дуже подобається! Перша команда! Перша команда! Що тут можна кидати мокрими кульками і все, не вибачатись? Влаштовують водяний бум вже третій рік поспіль. Для того, щоб діти нашої місцевості, мікрорайону Гричани, мали можливість розважитися і відпочити гарно. Коли така спека на вулиці, то дуже хочеться обливатися водою, не знаю, приймати участь в таких конкурсах. На цьому ми завершуємо панораму тиждень. Нехай вам щастить!